Півтора тижня тому місто отримало новий тролейбусний маршрут номер 14, який пролягає з центру міста до житлового масиву «Сонячний». Цю подію назвали найбільшою для дніпровського електротранспорту за останні 25 років. Втім, зупинятися в міськраді не збираються, і сьогодні працівники сфери транспорту розповіли про свої подальші плани. 12 тролейбусів у позаминулому році, ще 13 – в минулому. Стільки машин придбало місто задля комфортного пересування городян. Втім, на цьому, кажуть працівники транспортної сфери, ніхто зупинятися не збирається. На даний момент ми вже об'явили тендер на покупку 25 машин нових. Тобто, і в итоге ми розуміємо, що на кінець року вже буде більше 50. Окрім браку сучасних одиниць електротранспорту, в міськраді також пам'ятають і про проблему зупинок. Тому, кажуть спеціалісти, вже зовсім скоро дніпряни зможуть побачити декілька десятків дорожніх знаків, які позначатимуть зупинки громадського транспорту. Ми знайшли не так багато, порядка 25 знаків. За дві неділі розмістимо в тестовому режимі на провулку на проспекті Олександра Поля. Знаки, що позначають місця зупинки громадського транспорту, нанесемо розмітку на цих зупинках. Ще одна модернізація – QR-коди на зупинках. Вони дозволяють через інтернет зчитувати інформацію про те, коли підійде наступний тролейбус або маршрутне таксі. Вже завтра такі закодовані графічні картинки з'являться на всіх зупинках громадського транспорту по проспекту Дмитра Яворницького. По маршрутам, які проходять через Олександра Поля на сьогоднішній день, робота GPS-пристроїв на всіх маршрутах забезпечена на 95-100%. Для порівняння, ще півтори тижні назад працювало менше половини GPS-ів. А ще зовсім скоро усі водії громадського транспорту будуть носити єдину уніформу. Принаймні, робоча група з цього питання вже створена у міськраді. Нині вона встигла провести 3 засідання. Екземпляри форми вже виготовлені, кажуть транспортники. Її остаточний макет представлять наступного тижня. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.